теорія така. Нам здається, що у людей начебто випали гроші і просимо перевірити, їхні вони чи ні. Отож, чи візьмуть миколаївці чужі гроші? 200 гривень не ваші валялися? Біля вас? Ні, не ваші? Тільки 200 гривень валялись. Не ваші? Ні, не потеряли? Може, посмотрите? Ні, не ваші. Дівчатка, 200 гривень не ваші валяються? Ні, не ви потеряли? Молоді люди чесні і чужі гроші не взяли. 200 гривень не ваші? Ні, а ну посмотрите, не ваші випали? Не знаю. Ну подивіться, сумка відкрита у вас. Відкрита. Жінка довго вагалась, начебто її, а може й ні. Чоловік наполегливо продовжує переконувати, що гроші його. Але ж вони мої. А точно ваші? Ну дано, що в банок буде. Вони от тут лежали і випали з платка вас, да? Понятно, то є ваші гроші. А що ж ви так чхали, що гроші випали? Жінки виявились чесними. Ваші? А посмотрите, що випали, да? Це був соціальний експеримент. Жінка хотіла забрати гроші, але навіть очі видали її. А 200 гривень не ваші валяються? Ви не потеряли? Від мене ні. Ні, не ваші. Хтось потеряв, значить. Але потім жінка вирішує все ж перевірити гаманець і каже, що гроші її нечесно. Да. Да. Випали. Ви точно в цьому впевнені? То кошелек у вас там в пакеті лежав. Як вони могли так оттуда? Я витаскувала тут з пакета, перелажувала виноград. Чесний хлопець. А цей? А ти посмотри, твої чи не твої, випали вони чи ні. Сказав, що болить живіт і гроші його. Ще раз. От 80 моїх гривень, а от я проходив. І ваші 200 гривень випали. Дуже болить, чесно. І що, ну хорошо, раз ваші, ну точно ваші? Да, да. Точно потеряв? Я говорю, я от прошу, що я ще випали. Мої 80 гривень. Перевіряють, має бути дві по 200, а виявилось навіть більше. Жінка каже, що її. Нечесно. Дівчина говорить, що не втрачала гроші і радить мені забрати їх собі. Дуже порядні хлопці порадили віднести гроші в аптеку на лікування хворих дітей. Ретельно перевіряють, але гроші не їхні. Ця жінка одразу стала забирати гроші і казати, що вони її. Ледве забрала назад. Дівчина каже, що грошей не втрачала, але схаменулася і каже, що втрачала. Ось так. Дехто казав, що це їхні гроші, інші обурювались та щось бурмотіли. Багато хто був чесний і чужого не брав. У такі моменти хочеться вірити, що для цього світу ще не все втрачено. А як би вчинили ви?